Вийшли прибирати з сином і дружиною, каже мешканець мікрорайону Гречани Віталій. Побачили пост вчора в Фейсбук в однокласниці, що потрібно прийти поприбирати цю місцину і вирішили допомогти з дітьми, з дружиною. Якби прийшли на користь місту. Я прийшов сюди прибирати, тому що в нашому місті повинна бути тільки чистота, і я хочу, щоб в нашому місті було красиво. Підтримує створення скверу для відпочинку, говорить Андрій Якубовський. Тут гарне природне середовище, але воно є настільки вже занедбане, і хотілося б, щоб з допомогою якоїсь підтримки туди трошки зробити благоустрій і створити такий собі скверик для місцевих. До прибирання долучилися і працівники освіти, розповідає працівниця Хмельницького професійного ліцею електроніки Світлана. Про цю місцину дізналися випадково від пана Павла, про його громадську ініціативу. Підписали петицію за створення парку в цій місцевості, тому що я рахую, що це дуже важливо. Ми дуже відповідально ставимося до екології, і всі працівники і учні ліцею долучилися до прибирання. За Союзу на цьому місці вирощували свійську птицю, каже мешканець мікрорайону Гречан Віктор Карван. Стікала з цих всіх горбів, домрео, з цієї території. Стікала сюди. І вирішили вирити такий ставок. Вирили ставок, тут короба розводили, а тут був невеличкий такий от теж ставочок. Тут розводили типу, для зариблення мальки. Це місце з водоймою, його рельєф чудово вписалося б в сквер для відпочинку, каже Віктор Карван. Тут раніше не було такого населеного мікрорайону, а зараз населений мікрорайон. І міг би бути природній такий парк, зроблений сквер, щоб люди ходили, бо фактично використовувати цю вже територію дуже багато затрат потрібно. А як для відпочинку тут дуже прекрасно, от я прийшов, в мене є фотографії тут. Качки є, дуже багато птиці тут водиться. Парк можна було б назвати на честь героїв російсько-української війни, розповідає ініціатор створення скверу Павло Везденецький. Це комунальна водойма, земля навколо цієї водойми теж відповідно в комунальної власності. Створив петицію разом з друзями для того, щоб зараз в цей воєнний час ми призначили цю комунальну землю під створення комунального скверу, а після перемоги в Україні, в яку ми усі віримо, і я вірю, ми вже оцим механізмом громадських слухань ми визначимося з конкретною назвою. Позбавимося від цього сміття і від окупантського російського сміття теж. За словами Павла Везденецького, навколо водойми планує встановити урни для сміття, в подальшому розчистити водойму. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.